І відносини України та США сьогодні обговорювали у Києві. За круглим столом зібралися українські політики і представники Атлантичної ради, неурядової організації Сполучених Штатів. Делегати запевнили, що попри причетність України до розслідування в рамках імпічменту, підтримка нашої держави з боку Америки тільки зросте. Колишній посол США в Україні Джон Гербс заявив, що Сполучені Штати також зацікавлені допомогти Україні відновити територіальну цілісність на Сході та у Криму. Я считаю, что нужно значительно увеличивать уровень товарообмена. Экономические отношения должны быть более сильные. Конечно, нужно привлекать американские инвестиции. И, в общем-то, и для украинского экспорта должны создаваться более привилегированные условия для торговли с Америкой. Мы считали очень важным именно сегодня, в эти дни, после импичмента, провести такой круглый стол, мы к нему относимся как к нашему вкладу в процесс детоксикации. То есть мы считаем, что это первый сеанс детокса. Україну в Америці підтримують і республіканці, і демократи. Ми щойно пройшли дуже складний процес імпічменту, протягом якого республіканці і демократи проголосували за надання військової допомоги Україні та розширення санкцій щодо Північного потоку-2. І тепер, коли процес імпічменту завершився, підтримка України лише зростатиме.